У Великолучківській територіальній громаді з 2019 року діє програма «Турбота», яка спрямована на підтримку потребуючих верств населення, фінансової підтримки інвалідів, учасників бойових дій та заохочення обдарованої молоді. Зараз в умовах дії правового режиму воєнного стану, відповідно до постанови Кабінету міністрів і змін до бюджетного кодексу, нам дозволено так звані вільні залишки коштів використовувати на певні напрямки. Зараз за спільною пропозицією думки депутатів, членів виконавчого комітету, ми ці напрямки скерували на два основні. Це підтримка Збройних сил України і соціальна підтримка незахищених верств населення. З метою надання матеріальної допомоги громадянам, які потребують соціальної підтримки, за допомогою програми «Турбота» триває посилення соціального захисту громадян. На саму програму «Турбота» пішло близько порядка десь 6,5-7 мільйонів гривень. Це буде фінансова підтримка нашим односельчанам. Доволі широка така програма «Турбота», і ми розширили коло учасників програми. Пріоритет тут знову віддаємо хлопцям, які боронять Україну, наші односельчани. Ми подумали про них і про участь їхню у війні, і про поранення, і при зниклому безвісті, і, на жаль, при загибелі. Ми будемо допомагати. Понад 6 мільйонів гривень залишкового фонду спрямували на фінансування програми, а також 14 мільйонів виділили на підтримку ЗСУ та 3,5 мільйони гривень отримують захисники, що є уродженцями громади. По програмі підтримки військовослужбовців Великолучківської територіальної громади – це надання теж одноразових допомог. Тут ми будемо робити такі виплати. Одноразова допомога призваним у всі Збройні сили України та які перебувають по 10 тисяч гривень. Теж буде платитися матеріальна допомога, які призвані, але були демобілізовані, це буде по 5 тисяч гривень. Далі буде платитися одноразова допомога, які отримали поранення при захисті України, по 10 тисяч гривень. При загибелі теж по 10 тисяч гривень, безвісті зниклих теж по 10 тисяч гривень. Фінансову підтримку з бюджету громади отримують і громадяни, що хворіють онкологією. У плані програми закладено надання щорічної допомоги у розмірі 10 тисяч гривень. Таку матеріальну підтримку отримують 210 жителів громади. Чи ще буде вид допомоги відшкодування, часткова компенсація у вигляді одноразової матеріальної допомоги громадянам, які поклали кульшовий або колінний суглоб. Це значить, буде йти 50% від вартості, але не більше 50 тисяч гривень. Попіклувалися і про родини загиблих військовослужбовців та тих, хто зник безвісти. Діти загиблих військовослужбовців, діти військовослужбовців, які вважаються безвісти зникшими, вони всі отримують певні пільги, харчуватися будуть у нашій громаді безкоштовно. Фінансове заохочення очікує і на обдаровану молодь та вчителів, що посприяли у досягненню успіхів у навчанні своїх вихованців. На минулої сесії депутатами було виділено близько півмільйона гривень на заохочення дітей до здобуття хорошої освіти і, відповідно, до показання там найкращих результатів. Тому обдаровані діти, які стали призерами обласного етапу і місцевого етапу олімпіад шкільних, обласних спортивних заходів, обласних мистецьких заходів, будуть відповідно фінансово простимульовані і заохочені. Загалом на програму «Турбота» у Великолучківській територіальній громаді спрямували близько 6 мільйонів гривень.